Президент України Володимир Зеленський заявив про спекуляції на місцях з тарифами на комуналку та вимагає аудиту цін на газ, опалення і транспорт. Про це повідомляє прес-служба Офісу Президента. Глава держави доручає заступнику керівника Офісу Президента України Кирилу Тимошенку, відповідальному за регіональну політику, провести повний аудит наявних тарифів у місті Києві та в усіх областях України. Зіставити ціноутворення за різні проміжки часу, а також отримати вичерпні роз'яснення від відповідних керівників на місцях щодо завищених тарифів та щодо тарифної політики в цілому. Передусім це стосується саме тарифів на опалення, побутовий газ та користування пасажирським транспортом.